красиво жити не заборониш. Українські футболісти намагаються у всьому наслідувати своїх колег з провідних команд світу. Якщо досягненнями на спортивній арені наші майстри м'яча поки що поступаються за кордонним, то за автомобільними смаками задніх явно не пасуть. Дружище, дай виїхати. У автопарку капітана чемпіонів України київського «Динамо» під захисника Андрія Єрмоленко стоїть паркетник «Порше Каєн» і скромний «Мазераті Квадрапорте Спорт GTS». Кожне таке авто коштує не менше 100 тисяч доларів. Лідер донецького «Шахтаря», захисник Ярослав Ракицький, вибирає німецьку якість і надійність. Мама говорила, вона питає, тільки почала формулу грати. Будеш грати хорошо, футболіст, купиш себе Порше. Євген Коноплянка, який нині виступає у Бундеслізі за Шальке, катається на мерседесі. Відстань між тренувальною базою та домом півсотні кілометрів. І цю відстань футболіст щодня долає за кермом надшвидкісного CLS. Вихідний дні максимум, 40 хвилин – це максимум. В принципі, не жалуюсь по такій дорозі автобані, знаєте, їхати, в принципі, одне удовольствие. За контрактом Євген, як гравець Бундесліги, мусить їздити тільки на мерседесах, але кожні півроку він може без проблем поміняти своє авто на нову модель цієї марки. На тлі цього параду преміум-брендів аж надто скромно виглядає капітан кам'янської сталі Максим Каленчук. Його старенька жига на 2 роки старша за свого власника. Хочеться щось нове, якось не особо хочеться брати. Це, в принципі, їжджу. Утім, попри таке просте авто, сам футболіст і його команда грає в прем'єр-лізі із дуже пристойним результатом. Запевняє, швидкість і майстерність на полі абсолютно не залежить від елітності автомобіля. Принаймні так має бути. Елітні автомобілі у найгучніших трьох.